Подільська Швейцарія, злочинці-втікачі, нечуваний ажіотаж навколо платіжок за газ, протест в обласному центрі та перейменування вулиць. Журналісти Служби інформації телебачення «Поділля-Центр» готові підбити підсумки останнього тижня липня. В студії ведучі Світлана Поробок та Ольга Рибак. Обережно горить. В останній день місяця липня на околиці обласного центру сталася пожежа. Це вже друга надзвичайна ситуація за три останні доби, що сталася поблизу мікрорайону Книжківці. В обох випадках горіла стерня на полі, яке орендує одне з агропідприємств краю. Рятувальникам вдалося загасити полум'я. Пожежу бачила і наша знімальна група. Першими свідками пожежі стали жителі мікрорайону Ракове. Другу половину дня я подивився з балкона, думав, що це горить пшениця. Дуже так боляче стало на душі, думаю, невже це хліб горить. Я потім сів на велосипед, дивлюся, комбайни тут косять, а там горить. Думаю, що ж таке, підходжу до хлопців, кажу, вони кажуть, ну воно горить, каже, там вже нема хліба, ми вже зібрали зерно. Пожежа розпочалася незадовго після збору пшениці комбайном. Горіла стерня та солома, що залишилася на десятках гектарів площі. Висока температура та сильний вітер сприяли швидкому поширенню полум'я. До гасіння пожежі були залучені 4 відділення оперативно-рятувальної служби та 3 автомобіля допоміжних, які здійснювали підвоз води. Гасіння проводилось в зв'язку з тим, що вітряна погода, що пожежа набула, було в пізній виклик, пожежа набула значних розмірів, і ми вже ви бачили, що гасіння проводилось біля 1,5 години. Наразі проводиться слідство щодо встановлення винуватців, виникнення пожежі та завданих збитків. Мешканці мікрорайону Книжківці переконані, що причиною пожежі на полі став умисний підпал. Я розумію, що це спеціальний підпал, що це такий недобрий поступок людей, звичайно, і людина не думала, коли вчиняла даний підпал, тому що і прилеглі території кладовища, і дачні масиви, і мікрорайон – це взагалі така небезпека серйозна. Працівники Державної екологічної інспекції, котрі теж прибули на місце події, наголошують, що за умисне випалювання сільськогосподарських площ керівники агропідприємств можуть бути притягнуті до адміністративної та кримінальної відповідальності. Вказане порушення з точки зору охорони екологічного природного середовища кваліфікується за статтею 77.1 випалювання сухої рослинності, стерні або її залишки на лукопасовищах, полях і так далі. Дана стаття передбачає стягнення на посадових осіб до 1700 гривень. Може наступити, якщо буде доведено кримінальну відповідальність за випалювання значних площ. Є відповідна стаття у Кримінальному кодексі. Назвати господарями людей, котрі зумисно підпалюють стерню, важко, кажуть екологи, бо висока температура знищує родючий шар ґрунту, а це в рази знижує урожайність на кілька років. Хто конкретно підпалив це поле, довести важко, бо очевидців немає. Та коли зловлять за руку, то за такі діяння загрожує штраф і навіть кримінальна відповідальність. Подільська Швейцарія. У 2016 році планується запуск гірськолижного курорту в Сатанові Городоцького району. Про це повідомив депутат обласної ради Артур Фрідман. За його словами, буде споруджено першу чергу, яка розрахована на 6 трас для спусків різної складності. Їхня ширина сягатиме 300 метрів, що дає змогу приймати одночасно кілька тисяч відпочивальників. Курорт, кажуть, діятиме цілий рік, а інвесторами гірськолижного курорту в Сатанові виступають представники Польщі, Австрії та Ізраїлю. Нечуваний ажіотаж. Краяни заходилися з'ясовувати, кому і скільки тепер треба платити. Тому і утворилися черги на підприємстві «Хмельницькгаз». Усе пов'язане розподіленням газопостачальника на дві структури – публічне акціонерне товариство «Хмельницькгаз» і товариство з обмеженою відповідальністю «Хмельницькгазбуд». Споживачі вже отримали від нового постачальника послуг паперові рахунки, а в них виявилися помилки. У черзі вистояла і наша знімальна група. В абонентській службі «Хмельницькгазу» не зачиняються двері. Попри спеку, жителі краю поспішають сюди, аби з'ясувати, кому і скільки тепер потрібно платити за блакитне паливо. Від 1 липня газконтора не має права постачати газ своїм споживачам, яких в області майже 400 тисяч. Натомість з'явилася нова структура – товариство «Хмельницькгазбуд». Від нього абоненти вже отримують нові рахунки, а в них виявляються помилки.
Показники вже неправильні вказані. У мене вже тут половина проплочена, а половину додали. Ну, не подивилися ні щочки, ні запитали, не позвонили, нічого, а прописали і записали платити. Ще плюс переплата 54 гривні, я навіть не знаю, звідки вони взялися. Написали, що в мене борг тут є. Борг є, а я недавно заплатила борг, а це не знаю, звідки борг. Зараз прийшло 205 за 5 кубів. Це спитати цих з жирними мордами, звідки такі гроші, це щоб в них морди ще ширші стали. Мені бумажка прийшла, от я прийшла звірятися, я знаю, я заплатила, вон ще є, ну цього не вказано, я знаю, то прийшла. Бігти у газконтору, вистоювати у чергах і тривожитися не потрібно, кажуть фахівці Хмельницьгазу. Сплатити за послуги можна без перешкод у будь-якому банку. Ми банки попередили, банки знають, на які реквізити, відповідно, ці кошти перераховувати. Тобто споживач спокійно взяв розрахункову книжку, підійшов в любу банківську установу і розрахувався за природний газ. Нові рахунки із помилками – це результат технічної недосконалості, стверджує Віталій Рейда. І додає, з часом газівники і абоненти все з'ясують і підрахують правильно. А поки краяни мають повне право розраховуватися за власними показниками. Споживач заповнює свої дані, тобто показник на кінець місяця, на початок місяця, різниця і скільки він оплачує. Тобто людина вправі заповнити свої дані, ми їх беремо за основу, заносимо вже в програму і від них вже будемо далі працювати. Не проблема і відсутність у споживачів нових договорів. Наразі газівники тільки починають їх укладати. Кажуть, за кілька місяців дійдуть до кожного абонента. Споживачі спокійно чекають в себе вдома, і ми на протязі там 3-4-5 місяців дійдемо. То, що в даного споживача не буде договору, це не означає, що він не буде отримувати послуги з газопостачання. Нові рахунки газопостачальник надрукував для всіх споживачів блакитного палива. Газівники кажуть, хоч і з помилками, але не без користі. Адже саме з цих паперових повідомлень абоненти дізнаються про нові особові рахунки і реквізити Хмельницьгазбуду. Згодом саме за такою схемою газівники й будуть співпрацювати з населенням. Анна Михайловська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску. Далі про благодійність. Волонтери переоснастили звичайний позашляховик на потреби військових. Допомагали їм активісти громадського об'єднання «Громадянська оборона Хмельниччини», підприємці міста та звичайні пересічні подоляни. Більше про переоснащення звичайної машини в бойову знає наша кореспондентка. Церква не благословляє на війну, церква благословляє на захист. Тому дай Боже, щоб ці воїни, які будуть на цьому автомобілі їхали, щоб захищали нашу державу, наше місто і нашу родину. Автомобіль, який щойно освятили, зроблений для подільських військових, які виконують бойові завдання на Сході. Його привезли зі столиці Туманного Альбіону. Автівку переоснастили активісти громадської організації «Громадянська оборона Хмельниччини». Її керівник Микола Кабачинський каже, хоча авто і в досить хорошому стані, підрихтувати його все ж довелося. Прийшлося її дещо підремонтувати, ходову частину. Були тут проблеми із дверми, значить, які ми теж підремонтували, крило, яке ми підрихтували. А також, як ви бачите, ми її оділи в камуфляж. Аби відремонтувати автівку, витратили чималі кошти, допомагали підприємці Хмельницького. Один із них взяв на себе витрати, щоб машину доставили в Україну. Інший допоміг з ремонтом. Оновлена автівка саме для військових завдань. Переконатись у цьому зможуть бійці підрозділу, для якого машина була зроблена. Незабаром вони вирушать на схід. Це рамний всюди хід, значить, який пройде, значить, по бездоріжжю, значить, по ґрунтових дорогах, по полю, значить, ми бачите, що він досить таки високий. От, чотири колеса, які працюють, значить, і ми вважаємо, значить, що він не просто стане у пригоді, значить, а він буде просто необхідним для того, що наші військовослужбовці виконували на відміну свої завдання, значить, і в найближчому часі перемогли ворога. Якщо чергову допомогу тільки збираються відправляти, іншу вже доставили бійцям. Велика подяка від медиків 24-ї бригади за надані запчастини до наших реанімобілів. Хочемо від щирого серця подякувати за продукти, які підвезли, і взагалі людям, волонтерам, які небайдужі, які підтримують армію, підтримують медицину військову. І бажаємо всім, щоб вже настав нарешті мир, і всі
всі жили дружньо і мирно в нашій країні. Хлопці щиро нас чекали і щиро вдячні за те, що все-таки на сьогодні, як би складно не було, ми зібрали цю допомогу за участі телерадіокомпанії «Поділля Центр», за участі різних благодійників, які допомагали. Та попри це, військовим і надалі потрібна допомога. А саме – форма, берці, дощовики. Також військові потребують продуктів. Надалі потрібна допомога в продуктах харчування, у будь-яких продуктах тривалого зберігання, крупи, продукти, вода, медикаменти і всі необхідні речі. Адже війна, на жаль, продовжується, і ми не повинні зупинятися. Дарина Денисенко, Юрій Чорний для інформаційного випуску. У нашій студії гість – дівчина, котра неодноразово вже побувала в зоні антитерористичної операції, тому що вона волонтер. А сьогодні вона голова правління благодійного фонду «Подих надії нації». Це Тетяна Юзипчук. Я думаю, що багато кар'ян вже її знають. Тетяно, я рада вас вітати і рада вас бачити. І хочу вам подякувати від усіх наших кар'ян, від усіх, чиї брати, чиї чоловіки, чиї сини у зоні антитерористичної операції – і просто від всіх жителів нашої області за те, що ви робите. Скажіть, будь ласка, від того, як від тієї першої поїздки в АТО і дотепер, чи змінилося щось із оснащенням нашого війська? Перша поїздка, вона завжди вражаюча, того, що коли ти вперше бачиш реально те, що відбувається на фронті, це не по телебаченню подивитись, це не зі слів почути, тому, ну, скажу так, що дуже мало, на жаль, змінилося. Як... За який це час? Ну, уточнимо. Ми... Ну, пройшло більше півроку. З минулої зими я почала їздити і дотепер. Буду продовжувати, звичайно. Скажу, що як і тоді просили форму і продукти, як і тоді зараз просять берці, як і тоді просять і тепловізори, і прилади нічного бачення, і тактичні окуляри, і інше спорядження. Змінилося дуже мало, на превеликий жаль. Скажіть зараз, чого хочуть хлопці? Чого вони просять від волонтерів? Зараз просять елементарного, продуктів харчування. Яких? І такі, як овочі, вода, крупи різні. Тобто все те, що зараз, тушонка, паштети, все те, що можливо довести. Хліб, воду і інші продукти. Зараз, от останній раз, коли ви були, ви можете приблизно сказати, до якої найдальшої точки ви доїжджали? Де цього це? Разу Лисичанськ, Артемівськ – це та лінія, де вже була далі, тому що інше було – Краматорськ, тобто Лисичанськ. Яка ситуація там у наших хлопців? Ситуація така, що періодично їх обстрілюють, є втрати, є поранені. І навіть ця ситуація не дозволяє хлопцям вийти з того, що сильні духом наші військові і готові стояти до кінця і боронити нашу державу і її цілісність. Тобто тримаємося разом і до кінця. Як часто ви навідуєтеся у зону антитерористичної операції? Стараємося кожного тижня або раз в два тижні. Все залежить від ситуації, яка по зборах допомога. Я можу їздити через 2-3 дні після кожного від'їзду, аби було що вести. Як зустрічають вас вояки? Не вас, можливо, а волонтерів взагалі. Зустрічають дуже позитивно, дуже радісно і дуже чекають. В них завжди є таке, що не забувайте нас, приїжджайте до нас. І кожного разу вони багато не просять, кажуть, можна нічого не привозити, просто приїжджайте. В такому випадку ми розуміємо, що ми комусь потрібні, що ми тут не просто так. Скажіть, як місцеві жителі тамтешні зустрічають волонтерів? З місцевими складніше, на жаль. Місцеві завжди відносяться насторожено. І в них завжди є отаке дивне відношення до нас, як до волонтерів, і взагалі до інших людей з іншого регіону, до українськомовних, хоча і там є патріоти, і там є українськомовні люди. В них, от вони не розуміють, як може бути таке, що люди просто віддають допомогу, що люди дають, не чекаючи взамін нічого, просто тільки через те, що це є як вдячність між людьми і військовими. Тобто те, що люди допомагають, це свого роду вдячність хлопцям за те, що вони там воюють і боронять державу нашу, її цілісність. Скажіть, будь ласка, чи багато там взагалі залишилося жителів? Я так розумію, що багато виїхало, залишилися ті, які не можуть виїхати. Є така ситуація, що ті, хто виїхали раніше, повертаються. Тому що в кожного складається ситуація по-різному. Хтось пожив і розуміє, що там, де його будинок, його
там, де він народився, там краще. Ну, кожного тягне в те місце, де він народився. Таке є і на Сході. Не кожен може пристосуватися до того, коли от спочатку переселенців там, скажімо, забезпечували продуктами, речами, але не всі це цінять. І є в них такий момент, що вони думають, що їм всі все повинні. Не всі там такі люди, але є така проблема. Проблема тому, що інформаційно в них працюють російське телебачення. Інформаційно не проводиться ніяких таких можливих заходів для того, щоб вони розуміли, що тут не з рогами люди ходять, що тут ніхто не збирається нікого їсти, що тут намагаються люди щиро допомагати. Ми одна нація і одна держава. І дуже велика біда в тому, що приходиться пояснювати це все постійно. І дуже складно спілкуватися. Ми деколи боїмося запитувати навіть, куди далі їхати, бо було багато направлено волонтерів не туди, куди потрібно. Скажіть, чи доводилося вам допомагати місцевим жителям чимось? Доводилося. Доводилося допомагати. Наприклад, в Лисичанськ ми передавали і одяг, і передавали літературу, іграшки діткам. Передавали на 9 травня, ми передавали маки на Луганську область, Вінницьку область, для того, щоб замість георгіївських ленточок були оці українські наші нові символи. От і буває таке, що звертаються. Ми намагаємося по можливості допомагати. Коли от була остання ситуація, коли дитина підійшла і попросила просто булочку, коли ми віддавали продукти військовим, а потім підійшов, попросив води. Це була дитина років 9-10. Він був замучений, грязний і просто попросив їсти. Різні ситуації бувають насправді, і деколи ти навіть не знаєш, як себе вести, того що дуже шкода. Вони живуть там набагато бідніше, на жаль. І не бачили, багато хто не бачив кращого життя. Тому судити їх і осуджувати те, що вони гірші, ніж ми, ну, це дуже складно. Звичайно, що потрібно говорити постійно про те, що ми всі разом, і не, ну, ніхто з нас не хоче війни. Ми також її не хочемо, це не наша війна, ми її не починали, але, на жаль, ми її повинні закінчити. Ну, власне, ніхто не вважає їх гіршими від нас. Вони думають, що всім хтось їм щось повинен. Кожен будує сам своє майбутнє, своє щастя, своє... свій добробут. І якщо говорити, що там є проблема так само, що люди випивають багато. Є проблема з тим, що люди не бачили, що можна будувати краще своє життя. І взагалі йти, їхати в якусь іншу країну, ну, тобто навіть на відпочинок. З цим складно. Тетяна, ви знаєте, мені здається, що от ви кожного тижня, і ви кажете, що ладні були б і навіть що три дні їхати туди. І ви кожного дня стикаєтеся з людьми, які... Ну, нехай не вороже, але все-таки підозріло ставиться до вас. Чому вам, ну, у вас така потреба, скажімо, душевна, от все-таки їздити туди? Ви знаєте, там дуже багато моїх друзів. Там багато людей, з якими я познайомилася в період своєї діяльності, які дуже цінять насправді роботу, ту, яку ми всі разом з вами робимо. Це не тільки, скажімо, моя робота, це робота кожного з нас. Кожен, той, хто маленькою частинкою долучається до кожної нашої поїздки, це велика робота. І хлопці це дуже цінять. Просто відношення тут, в мирному житті, і відношення на війні до самої волонтерської роботи дуже різне і інше. Хто найбільше допомагає зараз волонтерським організаціям? Допомагають прості люди, допомагають інші різні підприємці, тобто намагаються різні люди допомагають тим, хто чим може, хто якимось печивом домашнім, хто водою, хто продуктами харчування, хто крупами. Є такі люди, яких я навіть і не знаю, які там буває переводять якісь кошти. І навіть просять про них не говорити. Тобто є інкогніто благодійники. Тетяна, скажіть, будь ласка, щира подяка. Чи дійсно от пляшка води, чи, як ви казали, там кілограм цукру чи кілограм макаронів можуть зарадити цій ситуації? Може будь-яка частинка добра, як я кажу, зарадити цій ситуації, того, що там війна. І там все важливо. Навіть півбулки хліба деколи грає велику роль. На превеликий жаль, з кожної дрібнички складається ота вся велика справа, яку ми всі зараз робимо заради перемоги. Тетяна, я вам дякую за вашу роботу і вашій особі, усім волонтерам, тому що це дійсно надзвичайно героїчна робота. Я особисто так вважаю, і не я одна. Дякую також вам. Я нагадую, що у нас в студії була Тетяна Юзипчук, яка зараз голова правління
благодійного фонду «Подих надії нації», а трошки раніше – просто незалежний волонтер. Ми продовжуємо. Цього тижня Україна відзначила 150 років від дня народження митрополита Андрея Шептицького. Саме він очолював Українську греко-католицьку церкву 44 роки. За цей час відбулося дві світові війни та змінилося кілька окупаційних режимів. Андрей Шептицький був не тільки духовним лідером для вірян, а й українським патріотом, великим просвітником та меценатом. 29 липня у місті Лева відкрили пам'ятник митрополиту Андрею Шептицькому. Я радий і надзвичайно вдячний теперішньому папі Франциску за те, що в 150-ту річницю народження владики Андрія апостольська столиця зробила важливий крок в процесі біатифікації нашого митрополіта і визнала його чесноти. Сьогодні і ми з вами відновлюємо історичну справедливість і нарешті відкриваємо монумент Шептицькому у Львові. Та найкращий пам'ятник владиці – сама незалежна Україна, яка крокує до родини європейських народів. Катастрофа локального масштабу. 26 липня, минулу неділю, на Хмельниччині вирувала стихія. Щоправда, її очевидцями стали лише жителі Хмельницького мікрорайону, дальні гречани та кількох найближчих до обласного центру сіл. Останні 7 днів ознаменувались для відносно спокійної Хмельниччини зовсім неспокійними новинами. Йдеться про в'язнів-втікачів. 25 липня під час етапування вони втекли з-під варти. Засуджені попросили в туалет, а потім напали на варту, поранили двох конвоїрів. Та втекли через вікно вагону, прихопивши із собою 2 одиниці табельної зброї. Нацгвардійці, котрі конвоювали злочинців, отримали вогнепальні поранення. Наразі загрози їхньому життю уже немає, та є загроза покарання. Того ж 25 липня військова прокуратура Хмельницького гарнізону зареєструвала кримінальне провадження за фактом неналежного виконання службових обов'язків військовослужбовцями. Кримінальне провадження зареєстровано за фактом неналежного виконання службових обов'язків. Тобто перевіряється правомірність дій військовослужбовців всієї варти. Підозра в даному кримінальному провадженні нікому не оголошувалася. Санкція статті за частиною 2 статті 425 Кримінального кодексу України передбачає покарання у вигляді від 3 до 7 років позбавлення волі. На даний час перевіряється правомірність дій військовослужбовців Національної гвардії під час етапування, триває досудове розслідування по даному факту. 25 липня завдяки пильності громадськості та спецоперації правоохоронців вдалося спіймати 4 втікачів. 27 липня спіймали 5-го. 30 липня дав про себе знати останній злочинець та організатор втечі Роман Гадзіна. Він обстріляв блокпост правоохоронців у Городоцькому районі. В області оголосили план перехоплення Грім. Гаряче було й у самому обласному центрі. 29 липня хмельничани на кілька годин перекрили вулицю Кам'янецьку. Так люди мають намір відвоювати зелену зону на вулиці Інститутській. Більше тижня тому там почали зрізати дерева, аби побудувати чергову багатоповерхівку. Саме тоді люди вперше вийшли на протест, після якого підготовчі будівельні роботи таки припинилися. Але у середу вранці вирубування зелених насаджень відновили і зрубали понад 20 дерев. Це і стало відправною точкою для радикальних дій. Боронили територію під будівництво невідомі молодики, які не побажали відрекомендуватися. Яку охоронну фірму ви представляєте, скажіть, будь ласка? Ми? Да. Я забув, не помню. Але ж ви охороняєте сьогодні цю ділянку? Слушай, я не можу. Безплатно чи платно? Ну, все безплатно. Безплатно? На яких волонтерських засадах? Да. А за що ж вам така честь? Яка честь? А ви бачили, скільки наркоманів і алкоголіків там ходить? Що, ви охороняєте зараз від наркоманів і алкоголіків? Так. Тож думки жителів мікрорайону Південно-Західний розділилися. Одні проти забудови зеленої ділянки, інші за. Вони вважають, що краще вже побудувати 9-поверхівку, аніж розводити там смітник. Тим часом міські чиновники пообіцяли врахувати думки всіх сторін і знайти єдине правильне рішення. Тому вже розпочали переговори із забудовником. Про результати пообіцяли повідомити пресу 3 серпня. А доки у кабінетах з'ясовували нюанси, люди розблокували дорогу. Але не тільки цими подіями запам'ятається останній тиждень липня, а й радісними. До прикладу, хмельничани знову у лідерах. У Португалії завершився чемпіонат світу з веслування на байдарках та каное.
За медалі змагалися юніори та молодь віком до 23 років. Дві золоті та срібну медалі вдалося здобути хмельничанам-каноїстам Дмитру Янчуку та Павлу Алтухову. Ще ми вітаємо і спортсменів, і їхніх наставників. І на цьому ми завершуємо наш випуск. До зустрічі за тиждень!